Тепер ти зек. Так, у Корольовському суді Житомира зустрічають 26-річного молодика, якого під конвоєм заводять у залу. Обзивав дитину зеком. Тепер знаєш ти зеком. Вийдь зеком. На лаві підсудних житомирянин Василь Подорожній, син колишнього міліціонера. Він обвинувачується одразу в подвійному вбивстві. Обвинувачується у вчиненні умисного вбивства двох і більше осіб і у вчиненні умисного вбивства вчиненого з особливою жорстокістю. Історія цієї особливої жорстокості сколихнула буквально весь Житомир. О 8 ранку того лютневого дня у дворі старенького приватного будинку розігралася справжня кривава драма. Молодий чоловік, приховавши обличчя, озброївшись молотком і ножем, буквально забивав і шматував 40-річну жінку та її дочку. Спочатку розправився зі старшою Іриною, а далі взявся за 21-річну Анжеліку. Анжелі він перебив кадик молотком, а потім уже він її заніс на руках у хату і вже дорізав її. 10 ножових ран в горло. Кривава розправа відбувалася просто на очах у приголомшених сусідів. На суді показують їхні свідчення під час слідчого експерименту. Подружжя Ляхових мешкає неподалік, і одне з їхніх вікон виходить саме на двір загиблих. Ляхови добре бачили, як незнайомець убивав Ірину. Область голови, пристаніть прямо до суду, ходи сюди, так? Область. Сюди, по лицу, там везде. Вам хаотично наносили удари. Шоковані сусіди гукають підмогу, викликають поліцію та навіть кидаються ловити убивцю. Але тому вдається втекти. Копи за прикметами одразу вирахували підозрюваного. За тиждень вже затримали. Це колишній кавалер Анжеліки Василь Подорожній. Дівчина порвала з ним стосунки, бо був справжнім садистом. Агресію він проявляв і там рівнесний дуже був. Вона боялась, тому що боялась от цього, якраз у нього клямка впаде. Анжеліка не раз жалілася, що парубок з неї знущається. Згорьована бабуся досі пам'ятає, як Василь мордував її за татуювання. Це були справжні тортури. Він брав наждачну бумагу, представляєте собі, тер по тілу стирав, скрутив її. А потім взяв ножа, розрізав ніс, вухо. Вона в час ночі дзвонить дочці і каже: «Мамо, приїжджай». Я в травмпункті. Він її з братом рідним привезли на машині в час ночі, привезли в травмпункт, поставили під дверима і залишили її там. Навіть у Чехії, куди пара рвонула на заробітки, знущання не припинялися. Відтак, наївшись садистського кохання до нескочу, Анжеліка вирішила розійтися з Василем і сказала про це, щойно повернулася з Чехії. От тільки хлопець не відступав. Жалілася. І вона йому: «Я не буду з тобою». Він її кругом і всюду, він її преслідував. У поліції одразу визначили мотив убивства – ревнощі. Того фатального ранку Анжеліка знову мала їхати на роботу до Чехії. Він вирішив кохану зупинити, а мати дівчини стала випадковою жертвою. З самого початку Василь Подорожній визнав свою вину і навіть під час слідчого експерименту показав, як саме убивав Ірину та Анжелу. Але коли справа пішла до суду, то різко змінив свою позицію. А на останньому засіданні так взагалі заявив, що його підставили. Але от хто саме підставив і навіщо, для всіх на суді – загадка. Щойно ви заявили, що вас підставили. То поясніть, що саме ви маєте робити? Я вибачаюсь. Я зараз інтерв'ю не давав. Після того, як показав свої коментарів. Про підставу каже й мати Василя. Жінка ховає обличчя від камер, а в те, що син убивця, категорично не вірить. Просто він був якби неравнодушний до неї, і, може, знали, що він туди може все-таки піти, бо так як у неї появився там якийсь хлопець, і він міг би його підставити. Просто сказати, знаючи, що він туди все-таки піде. Але прокурор невблаганний. Мовляв, доказів проти Василя надостатньо, бо на місці вбивства залишив свої сліди. Його вину підтверджують ряд молекулярно-генетичних експертиз по об'єктах, вилучених з місця вчинення злочину. Я вам скажу так, що жодної іншої особи, генетичних зразків якої, можливо, було б знайдено на місці події, не було. За криваву й жорстоку розправу з двома беззахисними жінками хлопець взагалі може ніколи й не вийти з-за ґрат. Принаймні, саме цього вимагають рідні загиблих Анжеліки й Ірини. Тільки довічне ув'язнення, тільки довічне. Судове слідство триває, а Василь Подорожній і надалі перебуватиме в СІЗО. Йому продовжили термін тримання під вартою ще на 2 місяці.